Всім привіт, це проект «Альфа», мене звуть Микола Фельдман. Сьогодні публікуємо інтерв'ю з Серафімом Гордієнко, сином Марка Гордієнко. Всі, хто підписаний на канал «Альфа Медіа», всі знають, хто такий Серафім Гордієнко. Це молодий воїн, боєць Збройних сил України, який керує або діє в складі достатньо ефективної, видатної, можна навіть сказати, групи аеророзвідників, на рахунку якої досить багато знищених ворожих цілей. Це інтерв'ю ми з Серафімом записували іще у вересні минулого року. На узгодження саме цього інтерв'ю вийшло, ви бачите, вже півроку. Тому це вважаємо надважливим інтерв'ю, надважливою появою Серафіма в публічності. Він, це вже не перша поява. Командири командування дозволяє йому вже виходити потрохи на публічність. 22 роки цьому бійцю Збройних сил України. І є багато чому навчитися всім громадянам України у його тезах. Зокрема, Серафім ще і учень Сергія Форкоша, філософа, який також є вже частим гостем на Альфа-Медіа. І тому ще і цікавіше дивитися це інтерв'ю, бо це тези, які Серафім якби просуває, його відповіді – це джерело натхнення для всіх, хто, можливо, в тому числі, втратив таке натхнення, втратив, можливо, навіть віру та впевненість у тому, як потрібно зараз ставитися до всіх подій, які пов'язані з війною України з Росією. Насолоджуйтеся. Привіт, Серафіме. Бажаю здоров'я. Бажаю здоров'я. Так, як ти опинився в Збройних силах? Розкажи детальніше трішки. Моя історія насправді не сильно унікальна. Я навчався в університеті у Львові, Український католицький університет, на програмі «Історія». І коли почалася повномасштабка, як і тисячі, десятки тисяч моїх ровесників, я не міг собі дозволити не прийняти в цьому участь. Насправді, якщо казати зовсім чесно, то я мав досвід перебування на війні ще до початку повномасштабки. Це був дуже цікавий етап. Це був січень 22-го року. Я нелегально поїхав в зону ООС. Це був подарунок мені на день народження. Я близько тижня там провів. Був дуже цікавий етап, насправді. На той момент фронт не рухався, було повне затишшя, але Росія підвела всі свої війська. І було очевидно, що щось має статися, і ця напруга відчувалася в повітрі. Дуже цікавий етап, я думав про нього колись написати, але мого досвіду занадто мало, щоб якось це транслювати в щось адекватне. Як ти побачив цю війну спочатку повномасштабного вторгнення? Чому ти, скажімо так, не залишився вдома? Насправді, коли ми взагалі говоримо про мотивацію воювати для людей мого віку, важливо говорити саме про початок війни. Він був найбільш яскравим. Яскравим в плані емоцій і сприйняття. Тобто зараз у всіх мотивація різна, але тоді в той момент ти усвідомлював, що на тебе рухається щось грандіозне, абсолютно монументальне. Оце питання твого особистого виживання взагалі не стояло. Тобто я коли їхав на війну, я усвідомлював, що питання моєї смерті вже вирішено, я не розраховував вижити. І от із цим усвідомленням тобі відкриваються абсолютно незнайомі раніше сенси. Тобто ти розумієш, що взагалі в той момент ми, це дико може прозвучати, але в той момент це більше походило на якісь перегони за те, хто героїчніше віддасть своє життя, бо ми всі розуміли, що помремо,
ти міг лише обрати спосіб померти. На щастя, багато хто з нас вижив, багато, на жаль, ні. Добре, що я вже взагалі маю можливість згадувати. Зараз, як ти бачиш цю війну? Як вона буде розвиватися? Наскільки вона відповідає терміну «довга війна» в твоєму усвідомленні? Ну, насправді, я не вважаю, що ми маємо і будемо воювати десятиліттями. У нас банально не вистачає демографічного ресурсу для цього. Відповідно, ми завершимо цю війну в найближчі роки максимум. І ми робимо зараз все для цього, щоб закінчити її якомога швидше. Зараз дуже складний період на фронті. Дуже багато цікавить. Він складний психологічно. Коли фронт динамічний, ти усвідомлюєш, що втрати і жертви, вони за щось конкретне, за звільнені селища, за міста, за регіони. Прикладом, звільнення Херсону чи Харківська операція. Зараз дуже складний період на фронті, коли він необхідний. Тобто, в цьому немає ніякого злочину, це абсолютно необхідний період, але його дуже складно перенести психологічно. Тому ми маємо особливо зараз підтримувати армію якомога сильніше. Я скажу абсолютно не унікальну річ, як і військо. Я ще один приклад. Перші місяці оця атмосфера абсолютно повної безнадії і при цьому грандіозності, вона відкривала в тобі настільки незвичні стани, які після будь-яка війна – це пережиття екстремальних станів свідомості. І в цих станах ти можеш розкривати в собі якості, про які ти раніше не підозрював, і відповідно ти можеш діяти іншим чином. Зараз це вже, ну, це вже професійна війна, і ми її ведемо на більш такому рутинному ритмі. І це переросло так само і у суспільство. Тобто суспільство сприймає війну як даність, як те, що може бути ще роками. Ми вже визначили, по яких правилах ця війна ведеться, ми її повністю розуміємо, і відповідно у нас нема цього шок-ефекту. Я розумію, чому люди не донатять так багато, як раніше, але вони мають боротися із цією рутинністю. Тобто я це розумію, але це не дозволить армії існувати. Ми маємо повністю впиратися на підтримку суспільства. Зараз, прямо сьогодні фактично оголошено про відставку міністра оборони. Який погляд на реформування армії, зокрема у молоді, яка здійснює службу в Збройних силах України? Наскільки все те, що ти бачив або бачиш, воно якби відповідно до того, що має бути, або перетворюється, або прагне перетворитися? Дуже складно говорити про нову українську армію. Я це розумію, наскільки це складні процеси. Я розумію, що є вища воля до цієї реформації, вона відбувається. Просто вона відбувається не так, як це уявляється, зокрема, цивільним. Вона відбувається точечно, вона відбувається у створенні таких собі експериментів в окремих групах і спільнотах. І, як на мене, найкращим прикладом нової української армії, просто до прикладу, є багато цих прикладів, є третя штурмова бригада. Тобто це дійсно експеримент такого собі повної легалізації добровольчого руху, тобто певного оформлення цього руху в лавах ЗСУ із збереженням автономії і можливості діяти, як вони хочуть, в плані кадрів, в плані ідеології і так далі. Це майбутнє української армії, саме такий підхід. Говориться зараз про те, що починаючи, в принципі, з вересня, буде нова хвиля мобілізації, вона буде жорсткою, багато обіцянок з цього приводу. І дуже мало, в принципі, про мотивацію людей, як викликати цю мотивацію, що має мотивувати людей тут і зараз кинути все своє життя і присвятити його Збройним силам. Тобто круто змінити, що найменше.
Я люблю розповідати одну історію. Я її всім стараюся розповідати, бо це абсолютно видатний випадок. У мене є мій друг. Він був все життя працював в фінансовій сфері, він був банкіром. І десь восени він пішов у Збройні Сили, тобто перші півроку він пропустив. Він не пішов одразу, він не міг піти одразу, пішов восени. Пішов він, не маючи ніякого досвіду в Збройних Силах, пішов без відношення в конкретну військову частину. Тобто це, напевно, не гірші умови, під якими можна прийти в Збройні Сили. І коли я про це дізнався, я тоді пожартував, що його засунуть в одну з найгірших бригад, яка у нас існує, піхотних, його туди засунули, на посаду кулеметника. Я думав, що він закінчиться за місяць. Зараз вже близько року він воює, він воював під Авдіївкою, під Бахмутом, він жив тижнями в посадках, він їх штурмував. І коли я з цією людиною спілкувався, я завжди пробував його звідти перевезти, кудись його витягнути, врятувати. Він завжди мені казав, мені це подобається, я тут відкрився таким, яким я себе не уявляв, і я своїх ніколи не лишу. Тобто це людина, яка прожила свідоме життя, 25 років начебто. Він вже встигнув щось прожити, але зараз він народився заново, і ніхто не міг цього уявити. Я це не міг уявити, це абсолютно, це виняток. Це виняток, але для людей це має бути символом, що вони теж можуть себе розкрити в Збройних Силах. В цьому розкрити себе так, як вони себе не уявляли в цивільному житті. Людина могла, банальний приклад, наполеонівської Франції, я його дуже люблю, майже всі маршали Наполеона не були аристократами. Це були або діти ремісників, або якихось бідних, збіднілих торговців. Тобто вони ніколи не належали до майбутнього слави, але вони стали королями, графами, першими людьми в Європі. Відповідно, у нас не наполеонівська Франція, але людина, яка була ніким в цивільному житті, зараз може стати, зробити собі кар'єру, це точно. Слухай, в принципі, це ж таки, ти сам сказав, що це виняток радше. А щодо ціннісних речей, тобто як ти відчуваєш, як має відбуватися от мотивація людей відносно цінностей, які вони мають захищати? Як ти їх відчуваєш? Відносно цінностей? Є базові цінності, які нас всіх об'єднують, і це те, від чого, чому ми відрізняємося від росіян, це банально бажання захистити батьківщину, але на цьому бажанні дуже важко виходити, не знаходячи щось особисте для військових дій. Тому, як на мене, людина, яка через мобілізацію потрапляє в ЗСУ, не по своїй волі або через призов, спочатку вона проходить через етап страху, потім вона, я думаю, шукає якийсь інтерес. І потім вона там має знайти спільноту, в якій їй буде комфортно. Принаймні, так у більшості людей відбувається. Людина адаптується. Якщо б ти зустрів людину на вулиці, або ти відповідав би взагалі за мобілізаційну політику, який би твій меседж був до людей, які просто навідріз не хочуть служити і там бігають від повісток і так далі, і так далі? Це абсолютно та сама ситуація, яка на початку війни, тільки зараз її дуже складно відчути. Але вона та сама. Зараз ми маємо можливість доторкнутися до, напевно, найвеличнішого етапу в нашій історії. Ви можете стати частиною чогось, як наприклад, став друг Да Вінчі, національний герой України. Це людина, яка себе народила на війні. Це абсолютно людина, і взагалі ці люди, які вже загинули або ще живі, які себе змогли на цій війні реалізувати, це люди масштабу світової історії. В Європі люди просто не усвідомлюють або намагаються усвідомити, як це у нас відбувається. Вони в соці від тієї слави, яка нас захоплює.
І для людини, звичайно, це спосіб змінити своє життя. Можливо, не на краще. Це авантюра. Завжди це авантюра, ти не знаєш, як там буде. Але це найбільша пригода в її житті. Вона може закінчитись дуже швидко і закінчитись негативно, але хто не ризикує, той не перемагає. Ми закінчимо цю війну зараз, або будемо у стані невизначеності ще на роки. Що багато людей в Європі там не розуміють того, що тут відбувається. Я пам'ятаю, ти мені писав про те, що обговорювали з хлопцями наш ефір про Україну як новий Запад, я новий Захід. І це була дуже бурхлива дискусія, в тому числі з людьми, які якби є європейцями, тобто представники іноземного легіону і так далі. Про це можна поговорити взагалі, як ти вважаєш? Так, звісно. Да. Як вони бачать Україну? Коли вони чують, що Україна – це новий Захід, вони з цим згодні чи ні? Вони згодні, але вони просто не можуть це осягнути. От завжди, коли, ну, особисто в мене, коли ще до цієї війни я подорожував Європою, і ти приїжджаєш в Україну, ти усвідомлюєш, що це відчуття фронтиру, цієї всебічної свободи. Тобто для бійців, які отримали досвід в арміях НАТО, не зрозуміло навіть ця система, яка у нас впроваджена в ЗСУ, ця автономія, подеколи анархізм. Тобто натівська армія, якщо була б на рівні нашої на початку повномасштабки, вона би не витримала цього удару. Ми якраз завдяки цьому гуляй-полю змогли це витримати і героїчно дати відсіч. Я дуже люблю є один текст, я його дуже полюбив ще часів київської кампанії. Був бій за якесь село в Київщині, і в цьому бою одночасно в одному лісі була ЗСУ, ТРО, Нацгвардія, якісь невідомі типи з Добробату, поліцейські, танкісти, ніякої комунікації, взаємодії, ніхто нічого не розуміє, але всі об'єднані бажанням вбивати ворогів. І це прекрасно, це наша здатність до організації, самоорганізації стихійної. Це наша найбільша сила. Нам просто потрібно. Це, до речі, і є тим, чим була Запорізька Січ. І ми маємо це використовувати. Просто ми це ще не осягнули на рівні контролю. Я дуже добре пам'ятаю той текст, він викликав, так, надихав дуже багатьох людей і показував, що ми, ну, дійсно як така самокерована, навіть не можна сказати, що це організація, це навіть, ну, більше, ніж організація, це якась інституція, яка по неписаних законах створилась, організувалась, самокерується, і люди якимось чином просто постійно заходять в цей ліс, виносять звідти трофеї, добивають там тих, хто вимагає того. Ну, я маю на увазі, там є ж бої зіткнення навіть з пораненими ворогами і так далі. Тобто, але тут питання, що на першому етапі це якби було спасінням, а на другому етапі це вважається чомусь проблемою значною. Типу, що нема керованості, все ж таки принцип «єдине началіє», він, ну, це такий принцип, на якому побудовані Збройні Сили, в принципі, скрізь. Як ти бачиш, що це може бути, от ця технологія дикого поля, анархії, вона може бути перенесена всередину реальних Збройних Сил? Ну, зараз просто інша війна. Ми не можемо використовувати ту тактику. У росіян, насправді, теж була дуже велика дезорганізація. Вони самі не розуміли, що вони роблять. Вони очікували пройтися тут повідоносним маршем, у них не працювали системи РЕП, у них не було стійкої цієї лінії фронту, і тому ця тактика умовної сучасної партизанщини, вона спрацювала стихійною. Зараз ми маємо все-таки все це систематизувати, і у нас це насправді добре працює. Тільки ще дуже важливий меседж, що той контрнаступ, який зараз відбувається, це, як я вже казав, найскладніший етап війни, якраз психологічно і з точки зору тактики. І ми маємо
7-му підтримувати Збройні Сили повністю. Вони все роблять, наскільки можуть. Дуже багато роблять правильно. І після того, як цей етап закінчиться, ми побачимо, якою ціною він відбувався. Це дуже-дуже складний етап. Угу. Все ж таки, щодо нового заходу. Ті ж самі представники іноземного легіону, вони, я так думаю, що мають можливості в тому числі відвідувати і зараз європейські країни, звідки вони походять, можливо, навіть не європейські країни, інші західні країни. І вони бачать там настрої, вони бачать там оцінки людські, да, того, що відбувається в світі, в Україні, зокрема. Як вони характеризують стан суспільної свідомості там? Чому він, чим він для них є неадекватним? Я би так сформулював питання. В цілому, як і в будь-якій країні, яка не приймає участі у війні безпосередньо, є от певний рівень несприйняття, але я би не сказав, що наша підтримка у світі зараз стихає. Є певне нерозуміння процесів, як зарубіжна влада пояснює допомогу Україні, зокрема в Америці є ця проблема. Але в цілому я не помітив, що нас якось менше підтримують. Слухай, ну взагалі на початку війни сказати людям, що ви знаєте, ми там за рік будемо відвойовані, там у нас вже буде там така кількість територій, і ми будемо наступати на всі ці сили Росії, і те, що вони окупували, це для нас не аксіома, що це залишиться назавжди, незважаючи на те, що це досить потужна армія, там не слід применшувати їхні потужності. То навряд чи в принципі хтось повірив би в це, напевно, в усьому світі, тим більше в широких масах. Отже, але, тим не менше, Збройні Сили зараз набули суб'єктності. Це, як ти вважаєш, це наскільки безмежні можливості Збройних Сил стають українські? Чим вони можливості абсолютно безмежні. Збройні Сили України наразі це найбільш боєздатна армія у світі. І після війни, як би вона не закінчилася, ми побачимо, наскільки будуть важливі для всього світу наші інструктори з нашим досвідом. Вже зараз ми це бачимо. У нас просто неймовірний досвід ведення сучасної повномасштабної війни. Його вже переймають натівські армії. Після війни ми будемо на розхват. І, до речі, дуже важливий момент щодо очікувань. Я пам'ятаю ці перший місяць мені написали з університету, там хотіли, щоб якийсь документ сформував. І я написав, слухайте, я не очікую, що я цей тиждень переживу, який документ. А зараз ми говоримо, що ми звільнимо Крим, і це абсолютно реальна перспектива. І нам не подобається, що ми звільнимо Донбас там на кілька років пізніше. Це вже щось таке глибинне українського народу. Не нерозуміння реалій і невдячність відносно результатів. Ми не проговорили про питання, які запланували, про те, твоє бачення, передусім, твоїх побратимів, про те, які зміни потрібні в суспільстві, передусім. Велика дискусія щодо цього, як має змінитися життя тилу, як люди, які залишаються тут, мають гідно представляти інтереси Збройних Сил України, на думку Збройних Сил України? На мене це дуже близька тема. Я вже біля року намагаюся достукатись до людей щодо цього. І мені насправді сумно бачити, як те, що я хочу, поки не здійснюється. Це стосується усього українського суспільства. Як на мене, одним з головних факторів перебування нашого суспільства в такому дорослому майбутньому є створення культурного образу цієї війни. Тобто це має бути певний національний міф, який створити неможливо, але можна підштовхнути час до його створення. Це має бути легенда, героїчна сага. Тобто це має бути наша національна Іліада. Це створюється дуже складно, це створюється через мистецтво. Тобто історія проживається через мистецтво. Впродовж років, через 100 років, українські діти
змогли читати про цю війну не з підручників, суху інформацію, а вони слухали пісні, дивилися фільми про героїв цієї війни. І банально я дивлюся на облогу Маріуполя, це рівень світової історії, це рівень спартанців. Нічого в світі такого не відбувалося, як мінімум років 300. В Другій світовій, в Першій світовій не було подібного. Це абсолютно винятковий випадок. І ми поки що не змогли його осягнути. Поки що за рік війни ми не змогли створити нічого вартісного, що могло би якимось чином цей культурний образ почати формувати. Нема ще цих текстів, нема ще цих пісень, нема ще цього кінематографа. Кінематограф – це дуже важливо. Кінематограф – це сучасний живопис. І через кінематограф ми так само будемо продвигати оцей культурний шар. І це дуже важливий інструмент дипломатії. Ми маємо його створювати, ми маємо на це мобілізувати всі сили. Як ти його бачиш? Наведи якісь контури або приклади. Що там має бути? Які цілі має ставити такий продукт перед собою? Цілі дуже багато. Щодо методів, я теж сказав, це має бути мистецтво, але що воно має в собі уособити? По-перше, дуже важливо, я думаю, як правило, воно і буде йти в цьому руслі, ми маємо усвідомити і якось систематизувати досвід першого півріччя війни. Тобто це будуть тексти, це будуть пісні, які зможуть передати дух і атмосферу цієї епохи. Коли, знову, це моя одна з таких дуже показових тем відносно України, коли ми дивимося на часи Наполеона і Франції, війн наполеонівських, ми бачимо, як шедеври мистецтва створювалися прямо під час цих подій. Як писали найкращі митці цієї епохи, Луї Давід, Антуан Ван Гро, це абсолютно, були абсолютні шедеври. І вже тоді вони ставали цими шедеврами, вони були розповсюджені на всю Європу. І можемо подивитися, коли Наполеон йшов на Москву, то майже в кожній садибі російського аристократа стояв бюст Наполеона, бо це був загальносвітовий герой. І це якраз ідеальний вакуумний спосіб зрозуміти, що таке культурний образ. До цього ми, звісно, не дійдемо, бо мистецтво в класичному розумінні мистецтво вже померло, але принаймні певний уламок цього ми можемо в собі воссоздати. Я вважаю, що ми вже маємо матеріал. Матеріал ми вже маємо. Ми маємо приклади абсолютно ще незрозумілої нам слави, абсолютно незрозумілих вчинків, подвигів і людей, які ми ще теж не змогли осягнути. От я сказав про свого друга, його мотивація незрозуміла поки що. І це прекрасно, бо з цим є можливість попрацювати. Для всього світу ще немає ідеї, яка би була життєстверджуючою. Тобто чому весь світ так захопився Україною? Бо ми показали певний дух, який світ забув. Це дух трагедії, це дух чогось античного, це про людські долі, це про натхненність в голосі, в діях, про усвідомлення свого відчаю. Ну, весь світ про це забув. Ми маємо це усвідомити, і я сподіваюся, у нас вистачить митців, які це зможуть показати. Є, до речі, дуже відома концепція про лицарів і трубадурів, що лицарі створює подвиги, а трубадур потрібен для того, щоб про ці подвиги розповісти, бо сам лицар це, як правило, не здатен. Наша проблема є в тому, що у нас дуже багато лицарів, але поки що не вистачає трубадурів. Я ще не бачу багато людей, які були би здатні на цьому рівні творити мистецтво, бо це дуже великий рівень. Ми ще поки не усвідомлюємо, що ми внесли в світову історію. Угу. Слухай, багато, я не можу про це не спитати, багато людей говорять про те, що коли ми героїзуємо
людей, які є в Збройних силах, коли ми захоплюємося їхніми подвигами, і коли ми возносимо ці подвиги на вершину нашого усвідомлення, і ми все своє, якби, інформаційне таке прагнення, висвітлення нашої діяльності, перетворень, ми актуалізуємо на героях, то ми нібито діємо проти організації. Тобто ми діємо проти того, аби організація була ефективною, натомість залишаючи завищені очікування відповідно до того, що так є ж герої. Ну і що у нас там, то погано, це погано або ще щось. У нас є герої. Герої якось самі там справляться і так далі. Як ти на це дивишся? Це насправді відома проблема. Ми наразі маємо такий, я б сказав, сирий героїзм, який ще треба обробити. Тобто ми бачимо дуже багато прикладів абсолютного героїзму, які ми поки що не можемо повністю зрозуміти. І тим паче, коли у нас всі герої, насправді у нас подвиги робить кожен піхотинець, який наразі прийме участь в контрнаступі. Всі герої, і дуже важко жити у світі, де всі герої, бо до кожного ти маєш певні, ну, не те, щоб повагу, ти маєш їм захоплюватись. І поки що цього розуміння нема, я думаю, що після війни воно кристалізується в якусь структуру, ми будемо розуміти, ну, це все робиться через мистецтво. Коли ми кажемо про історію, то нам не потрібна ще одна історична хроніка. Є Вікіпедія. Нам знову-таки потрібна Іліада. Тому що коли люди йшли на війну, на початку повномасштабки, у них в голові були образи козаків, Мазепи, героїв Крут. Ці образи у них були не тому, що так написано в якійсь там книзі чи в підручнику. Ці образи у них будувалися через мистецтво, через козацькі пісні, через цю легенду про героїв Крут. Це щось неформальне. І так живе нація, якраз через отакий культурний шар. І зараз, коли ми досягли певного піку нашої національної ідеї, поки що, ми маємо це використовувати. Тому що потім нам буде треба сформувати щось інше, коли ми переможемо Росію остаточно. Серсіме, дякую тобі за першу частину. Дякую тобі за інтерв'ю. Дякую. Бажаю здоров'я. Слава Україні! Так, дуже приємно. Героям слава!